Доброго вам здоров'я, шановні подоляни. Ми сьогодні продовжуємо рубрику нашої медичної передачі «Здорові будемо». Майже кожна друга людина в нас і в області, як і в цілому світі, звертається в медичний заклад з приводу порушення серцево-судинної системи. І хоча в Україні проводять майже 15 тисяч оперативних втручань протягом року, цього виявляється недостатньо. Тому що є певні причини. Одні, що ці операції дороговартісні, друга причина – не завжди є підготовлений кваліфікаційний персонал. Але нам, подолянам, в цьому плані пощастило. Адже місто Хмельницький став шостим в Україні по проведеннях оперативних втручань на відкритому серці. І на сьогоднішній день наші кардіологи та кардіохірурги у своїй практиці використовують європейські технології з приводу діагностики та лікування. І сьогодні у нашій студії хірург, чиї унікальні операції дали шанс на життя багатьом подолянам і не тільки іншим жителям нашої України. У нас у студії заслужений лікар України, кандидат медичних наук, головний лікар Хмельницького обласного кардіологічного диспансеру, обласний кардіохірург Кланце Андрій Іванович. Вітаємо вас. Вітаю. Андрій Івановичу, за останній час Україна є сумним лідером у Європі з приводу захворюваності, на жаль, летальності серцево-судинних захворювань. І багато людей, як кажуть, інфаркт помолодшав у багатьох людей, і він став більш таким, побільшало їх. Тому що наші люди часом не звертають на проблеми з боку серцево-судинної системи. І є випадки, де вони переносять інфаркт на ногах, як то кажуть у народі. До чого призводить така недбалість наших людей до власного здоров'я? Так, добре. Дякую за запрошення в студію. Буду радий відповісти на ваші запитання. Дійсно, питання проблеми серцево-судинних захворювань дуже актуальне в Україні. В цілому світі дуже актуальне, але в Україні особливо, оскільки рівень захворюваності та смертності, він найвищий. Це основна причина захворюваності та смертності людей в Україні. Ми багато, кардіологи, кардіохірурги, багато робимо для того, щоб зменшити смертність і зменшити інвалідизацію наших пацієнтів від ускладнень серцево-судинних захворювань. Власне, але велика частина внеску має би бути саме від пацієнтів, для того, щоб вони зменшували кількість ускладнень, вони повинні раніше звертатися за медичною допомогою, приходити на щорічні огляди до кардіолога, до терапевта, до сімейного лікаря, який би вчасно виявив гіпертензію складно кориговану, який би вчасно виявив ішемічну хворобу серця на ранніх стадіях захворювання і призначив профілактичні препарати, щоб в разі постійного прийому цих препаратів зменшити можливість проведення цим пацієнтам оперативних втручань, ускладнень, інфарктів, інсультів і так далі. Тому, власне, це і є те саме основне, що від людей ми хочемо допроситися, щоб вони раніше зверталися за медичною допомогою, власне, за консультаціями, і отримували їх вчасно, отримали вчасно профілактичне лікування, постійно приймали призначені препарати, і, відповідно, таким чином ми досягнемо тоді стабілізації цього такого непростого стану з серцево-судинною патологією і поступового його покращення. Тобто кожна людина, щоб попередити у себе серцево-судинні захворювання в майбутньому, повинна знати прості речі. Для початку кожна людина має придбати апарат для вимірювання артеріального тиску. І якщо показники на ртутному стовпчику сягають 120 на 80, ви можете спати спокійно, ви щасливчик, адже це норма. Якщо показники показують більше 140 на 90, таких людей вже автоматично заносять до людей, які хворіють на артеріальну гіпертензію. І якщо людина при цьому себе не відчуває дискомфортно, тобто ніяких симптомів немає, вона ні на що не скаржиться, зразу страждають основні органи – це серце, судини, мозок та нирки. Саме вони є органами-мішенями, тому що в будь-який момент вони можуть дати збій. І це принесе до негативних таких наслідків, як інсульт чи інфаркт. Тому на сьогоднішній час дуже велике значення має проведення профілактики та санітарної освіти. Вона дуже є важливою. І про це наш наступний сюжет.
Які хвороби серця ви знаєте? Гіпертонічний крест, інфаркт, інсульт. На щастя, не знаю ніяких, крім інфаркту, бо і сам не хворію, і іншим не бажаю. А інфаркт знаю, як запобігаєте їх? П'ю чорноплодну рябіну для того, щоб не хворіти. Як ви вважаєте, які причини виникнення хвороб серця і судин? Ну, напевно, наш образ житті малоподвіжний. Що ми робимо не так? Напевно, все не робимо не так. У першу чергу я рахую, що нервові стреси, нестабільність, ну, в нас, якщо брати Хмельницький, ну, звичайно. Люди не впевнені в завтрашньому дні, незахищеність, починаючи з комунальних, тобто самі навіть такі питання, які стосуються кожного. Ну і недосконалість нашої медицини, тому що профілактика – це теж велику роль грає. На жаль, люди вже не мають можливості зараз фінансово навіть десь відпочивати. Передбачено ж все-таки відпочинок хоча б раз в рік. Не кожен може собі дозволити, виходячи з фінансового стану. Стреси. Що? Всякі переживання. Курять. Алкоголь. І тяжкий фізичний труд. Я не знаю. Думаю, може це ця атомна трошки нам допомогла. У мене сусідка була в Іспанії на заробітках і каже, що скільки вона була там, вона почувала себе нормально. А сюди приїхала на батьківщину і судини, ну і все. Ноги упали. Клімат, може, дієта? Ну, дієта обов'язково. Дієта обов'язково, ну. Може, у нас щось не те із кліматом, із дієтою? А що в нас може бути те? Якщо раніше батьки наші вирощували городину, нічого, нічим не кропили, і ми споживали все натуральне, то зараз смородинку не покропила, нема, помидорки не покропиш, їх не буде. Картоплю пішли копати, теж нема картоплі. Тому що були дощі, фітофтора взялася, погоріло і все. А раніше ж цього ніхто нічого не знав. Як людина має розпізнати, що в неї щось не гаразд із серцем? Ну, серце починає боліти, починають якісь проявлятися симптоми, там, жар людину кидати чи в холод. Може бути, можна відчувати болі в серці. Що треба робити в такому разі? Ну, в такому разі, в такому випадку, саме краще звернутися до врача. Тому що якби він набагато краще знає, які медикаменти використовувати, щоб покращити своє здоров'я. Хвороби серця, напевно, вести здоровий образ життя – це в першу чергу, не нервуватися. Щоб це влаштовувало людину. Хочуть скору переробити, щоб тільки так приїхала, завезла і лікуйся сам. Зараз скоро лікує, і непогано в Хмельницькому лікує. І приїжджають, і все. Ну і не вбивали раніше людей, зараз убивають. То як рятуватися самотужки? Кому ми потрібні? Кому потрібна держава, нормальна, міцна держава в центрі Європи? Нікому не потрібна. І куди звертатися по допомогу? Ну, як кажуть, до Бога. Там все написано в Біблії, як треба поступати. А лікарям ви не довіряєте чи як? Ні, не довіряю. Чому? Ну, зараз таке время. Якщо маєш гроші, то, пожалуйста. Якщо не маєш, то краще не ходи. Може, нам підкажете меню для здорового серця і судин? Я не можу вам сказати. Ну, не жарено, гостро не їсти. Я знаю більше, що творогу більше, овочі їсти, риби багато їсти, яку ми собі не можемо дозволити. Чисту їжу, чисту воду, якої в нас, і щоб вона була чиста, самому потрібно якісь робити кроки, ну, наприклад, пробіотики додати, щоб вона була, очищалася, соду по чуть-чуть мікродозами, мікро. А сіль? Сіль? Звичайно, однозначно. Сіль треба зживати під язик, розсмоктувати, тоді будуть очищатися сосуди. Формула солі яка? Натрій, хлор, да? Хлор. Хлор – це є, самі розумієте, що це таке, і це входить в состав крові. Ну, безумовно, це не зловживати сіль? Однозначно. Тобто відчуття має мати. Ну, не курить, жирного не їсть, ну і більше двигатися. Куди звертатися, якщо
заболить серце? Є диспансер, кардіодиспансер міський, куди звертатися, або по місцю жительства в свою поліклініку. Займатися спортом, прогулюватись, більшість проводити часу, рухливий рух життя. Частіше все-таки на природу десь виїжджати, за межі міста, тому що, на жаль, навіть в межах міста і атмосферне повітря в нас забруднене, і викиди, бачите, скільки автомобілів і так далі, все. Частіше бувати на природі, хоча б десь в околицях нашого міста, якщо немає коштів, десь їхати далі, відпочивати. Спілкуватись з друзями, теж позитивні емоції, понад усе. Так розкажіть тепер нашим телеглядачам покроково, з якими проблемами люди повинні звертатися і в який заклад, якщо є певні симптоми. Які це симптоми? Розкажіть нашим телеглядачам, тому що вони недосконально знають. Так, з огляду сюжету, який був знятий на вулицях міста, зрозуміло, і ми це знаємо, що люди не зовсім добре володіють інформацією про те, що як і коли потрібно звертатися, або на що потрібно звернути увагу, як себе поводити в тих чи інших ситуаціях зі здоров'ям. Звичайно, що взагалі будь-які ненормальні відчуття, які людина відчуває, він має звертатися до лікаря. Бо це робота лікаря визначати, чи ті відчуття, вони є проявом хвороби, чи це є просто, скажімо, суб'єктивні якісь проблеми, які вирішуються не лікуванням. Тому людина, якщо має якісь суб'єктивні відчуття, головний біль, біль в грудях будь-якого характеру, будь-якого розміщення, інтенсивності і так далі, він повинен звертатися до дільничого лікаря. Зараз це сімейний лікар, це первинна ланка, коли всі в амбулаторіях сімейного типу або в поліклініці за місцем проживання. Людина повинна звернутися і сказати лікарю, що в мене є ось такий симптом. І вже тоді цей лікар первинної ланки, він буде звертати увагу на певні прояви захворювання і буде казати, да, вийдіть на консультацію до кардіолога. Скерує до вузького фахівця. Так, який вам скаже, що у вас є гіпертонічна хвороба, вам потрібно приймати такі препарати, припише вам і так далі. Якщо зареєстровано вперше, ви в себе зареєстрували високий тиск, це неодмінно одразу потрібно звернутися за кваліфікованою допомогою. Тому що це не просто цифри на манометрі, це серйозний вплив на прогноз і на тривалість життя. І тому, якщо ви хочете жити довше, жити без ускладнень, а саме інфаркту, інсульту, потрібно якомога швидше звернутися за кваліфікованою консультацією або свого лікаря сімейного, або кардіолога. От кардіологічний диспансер, який я очолюю, має абсолютно всі можливості для консультування всіх пацієнтів і можна звертатися. І міська лікарня, міські поліклініки, за місцем проживання люди повинні звертатися, отримувати необхідні консультації. І в разі, якщо на місці не зможуть отримати необхідну допомогу, можуть звернутися вже на вищий рівень, тобто диспансер, і ми зможемо тоді проконсультувати і надати необхідну допомогу. Ви тільки недавно очолюєте кардіологічний диспансер. Яке ваше бачення закладу в майбутньому і... Що ви там, може, нового, що спровадите? Так, взагалі, кардіологічний диспансер – заклад третинного рівня надання допомоги. Тобто, це високоспеціалізована, висококваліфікована допомога в галузі кардіології. І, власне, на кардіологічний диспансер буде лягати основне навантаження по лікуванню саме складних пацієнтів. Це пацієнтів ускладнених, ускладнена гіпертонічна хвороба, ішемічна хвороба серця вже на серйозних стадіях її проявів і ускладнення всіх серцево-судинних захворювань. Власне, для цього диспансер повинен мати і необхідне обладнання, частини з яких воно є. Крім того, диспансер має функціонувати як центр по наданню кардіологічної допомоги, де має бути сконцентрована і також і кардіохірургічна допомога, оскільки в світі це єдине ціле. І надавати на сьогоднішній день таку допомогу висококваліфіковану пацієнтам з захворюванням серцево-судинної системи має саме такі центри, де є і кардіохірургія, і інтервенційна кардіологія, яка займається невідкладним лікуванням гострих інфарктів міокарду. Це те, скажімо так, ну, вже не зовсім нове, більше 7 років ми впроваджуємо надання невідкладної допомоги при гострих інфарктах саме сучасними катетерними технологіями, коли ми видаляємо причину інфаркту саме з судин, це той тромб, який виникає в судинці і викликає інфаркт міокарду. От, власне,
ці технології повинні виконувати всі в єдиному центрі. І ми до цього прямуємо. Є розуміння і є бажання допомогти у нашої влади центральної, і обласної ради, і обласної державної адміністрації власне, на реорганізацію і на створення саме такого потужного центру, який буде приймати всіх складних пацієнтів з нашої області і надавати їм необхідну, швидку, висококваліфіковану, високоспеціалізовану допомогу. Щороку в нашій області виявляють майже 1500 інфарктів міокарду. І 180 з них закінчуються, на жаль, летальним випадком. Як зменшити летальність, як в подальшому вирішити всі ті чи інші проблеми, над цим міркували учасники Всеукраїнської науково-практичної конференції з кардіології, яка відбулася у нас у місті Хмельницькому навесні. З року в рік захворювання серцево-судинної системи займають перше місце за кількістю, смертністю та інвалідністю. Найнебезпечніший – гострий інфаркт міокарда, адже через невчасне виявлення та лікування часто призводить до смерті пацієнта. Якщо ми проводимо традиційне лікування, яке використовувалося 30-40 років назад, летальність складає 20, тобто 100 пацієнтів 20 помирає. Використовуючи так звану реперфузію, коли ми вводимо тромболітичний засіб, і в тому числі на доспітальному етапі, коли лікар швидкої допомоги вводить тромболітичний засіб, це засіб, який розчиняє тромб і відновлюється кровоплин в цій коронарній артерії, нам вдається знизити цю летальність вдвічі. Найсучаснішим та найефективнішим лікуванням на сьогодні є черезшкірне коронарне втручання, а це обстеження судин серця, ангіопластика та стентування. Тобто є судина, яка забивається тромбом під час інфаркту міокарда і викликає змертвіння якоїсь частини серця. Це називається інфаркт. І от нам наша задача знайти цю судину, забрати звідти тромб і встановити спеціальну металічну сіточку стент, який забезпечить прохідність цієї судини у віддаленому періоді, тобто через місяць, рік, два і так далі. Оце наша задача в перші години від виникнення інфаркту міокарда. Уперше на теренах краю такий вид лікування застосували ще 2009 року, а вже з 2012-го використовують офіційно і широко. Однак ефективна така допомога лише за умови вчасного виявлення захворювання та госпіталізації пацієнта. Саме задля цього в регіонах мають працювати цілі реперфузійні мережі. Чтобы в эту сеть вовлекался пациент, он должен знать, что делать, куда звонить. Скорая помощь, которая должна быстро его госпитализировать и привозить туда, куда нужно, а не в ближайшую больницу. Центр реперфузионный, который обеспечивает реперфузию, то есть восстанавливает кровоток у этих больных. И система реабилитации после инфаркта в клиниках кардиологических. Варто зазначити, що такі мережі нині вже працюють у третині областей, в тому числі й на Хмельниччині. Є всі шанси, що, скажімо, ця ваша область буде в першій п'ятірці, скажімо, тому що у вас все налажено, у вас є люди, у вас обучені кардіологи, які знають, як це потрібно робити, у вас не вистачає апаратури і розходних матеріалів. Ну, це задача держави. Якраз, сподіваюся, воно свої обіцяння виконує. На жаль, операції на серці є дороговартісними, і наші люди не завжди можуть собі дозволити допомогти самому собі. Як держава дбає про таких пацієнтів, і чи є в нас в області державні програми, як можна допомогти таким людям? Так, звичайно, незважаючи на таку складну економічну ситуацію в країні, держава все одно намагається велику частину допомогти пацієнтам, і, власне, те, що стосується лікування гострого інфаркту міокарда, воно надається пацієнтам це лікування безкоштовно абсолютно. Пацієнти доставляються для оцих самих сучасних видів втручань в обласну лікарню, доставляються і їм надається весь спектр необхідного обладнання для проведення цих втручань абсолютно безкоштовно. І це досить суттєве досягнення, тому що кожне таке лікування державі обходиться приблизно в 25-30 тисяч гривень на одного пацієнта. Власне, пацієнт отримує його безкоштовно. І це ми вже надаємо таку допомогу безкоштовно протягом 3,5 років. Це більше 250 пацієнтів на рік. Крім того, держава забезпечує більшу частину пацієнтів штучними водіями ритму. Це кардіостимулятори, які дозволяють відновити
ритм, коли він дуже сповільнений у певної категорії пацієнтів з певними ускладненнями серцево-судинних захворювань. І це теж досить серйозна допомога, оскільки вироби теж досить коштовні. Тому ми маємо теж таку програму, коли соціально незахищені верстви населення, навіть і молоді пацієнти, всі зможуть безкоштовно отримати такий виріб. От, і ми його безкоштовно встановлюємо теж в обласній лікарні в кардіохірургії. Тобто цей теж напрямок досить добре відпрацьований. Да. Ну і крім того, кардіохірургічні втручання на відкритому серці, про що йде мова, які найбільш витратні, зазвичай і про це говориться широко, теж є програма, за якою ми забезпечуємо наших пацієнтів безкоштовно штучними клапанами серця, забезпечуємо розхідними матеріалами до шунтування коронарних судин, це при ішемічній хворобі серця. Ну, тобто це теж досить вагомий внесок держави у можливість надання. Звичайно, велика кількість і медикаментів в подальшому пацієнту потрібно придбати, інколи і на складні втручання додаткові пристрої потрібно придбати. Ну, на жаль, Україна не така заможна країна, яка може забезпечити 100% надання, але з року в рік ця можливість у держави збільшувалася, і вона більшу частину пацієнтів забезпечує. Це, я говорю, офіційні дані. Це ви говорите за ваш третинний рівень? Так. Ну, все-таки допомога першочергово йде на первинному рівні? Так. І на первинному рівні теж абсолютно безкоштовне лікування, і швидка допомога його надає, і в тому числі… Ну, розказую, що швидка допомога лікує, скажіть у цей… Да, ну, швидка допомога лікує тільки в тому випадку, якщо вона не може одразу, негайно перекласти пацієнта на каталку і помістити його в санітарний транспорт. Тільки в такому випадку вона дає. Або коли це дуже прості, скажімо, стани і не потребують госпіталізації взагалі пацієнт. Перехвилювався, перевтомився і, скажімо, перебільшив свої скарги. От. Але в більшості випадків швидка допомога, вона надає допомогу дуже швидко. От, вона має встановити діагноз швидко. Якщо це проблема з серцем, тобто так званий гострий коронарний синдром, вона миттєво має доставити пацієнта якомога швидше в клініку, в нашу, на третинний рівень, де буде наданий саме цей найсучасніший метод лікування. І чим швидше цей час, чим менше часу буде витрачено на транспортування, на прийняття рішення, тим більше людей виживе після цього лікування, тим більше людей буде оздоровлених, тим менше буде інвалідизація, і тим краще буде всім. А який це час? Година, дві? Щоб наші люди знали, як орієнтуватися? Тому що не завжди треба... в далеких селах може швидка приїхати. Ну, на сьогоднішній умови. День так. Це дійсно проблема, дороги, погодні умови, але в більшості випадків швидка допомога все ж таки вкладається в свої нормативи. І все саме в віддалених регіонах воно більше на пацієнтів потрібно звертати увагу, щоб вони швидше набирали швидку допомогу, швидше викликали, тому що знаючи, чи умови дорожні і погодні, треба якомога швидше не чекати, що швидка може не приїде, може я трошки сама полікую, чи сам. Ну, це люди зазвичай так, треба, потрібно одразу приймати рішення про виклик швидкої допомоги, якщо з'являються болі в грудях, якщо дуже не високий тиск, от, і якісь виражена задуха з'явилася, порушення серцевого ритму, не потрібно себе намагатися лікувати. І, власне, швидка допомога доставить якомога швидше. І те лікування пацієнтів швидкій допомозі і на приймальному відділенні, і в палатах інтенсивної терапії, в районних лікарнях, воно отримується безкоштовно. Це для всіх пацієнтів, які звертаються. Ви сказали за самолікування, а ліки з реклами. На жаль, у нас люди полюбляють самі себе лікувати і приймати ті чи інші препарати. Наскільки це небезпечно? Самолікування – це дуже велика проблема, особливо в Україні. Велика проблема в тому, що люди зважають, що ми приймемо те, що сусід приймає, або те, що порадить продавець ліків в аптеці, або десь почув рекламу. Тобто це дуже хибний шлях. Він однозначно призводить до більшої кількості ускладнень і до вищої смертності серед пацієнтів, яких мають серйозні проблеми з серцем. Звісно, що це не всі пацієнти такі складні і важкі, і не всі будуть інвалідами і помирати. Але якщо людина зважає на те, що вона вже старша і в неї є фактори ризику, а це
підвищена вага, це артеріальна гіпертензія, цукровий діабет, це малорухливий спосіб життя, хронічні стреси і так далі. Якщо ці всі паління, особливо, якщо ці всі фактори ризику є, то не треба починати з самолікування зовсім, а потрібно одразу звертатися за медичною допомогою або викликати швидку. Дякуємо вам за гарні поради. Я думаю, що наші телеглядачі обов'язково ними скористаються. Будьте здорові, на все вам добре. Будьте здорові.